Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом! Українцям сказали не на часі. Шукати відповідей на запитання, хто і що проїбав, вибачте на слові, ворог на околицях Києва, пише волонтерка Олена Іванівна Міщенко. І суспільство мовчки згуртувалося і почало гарувати на перемогу. Українцям увімкнули бидло марафони і сказали, що новини мають бути об'єктивні і перевірені, по три рази візьмуть у лапки. Українці мовчки виматюкались, забили на бидло-марафон, пошуміли в соцмережах і переїхали в інтернет і на армійські сайти. Українцям розповіли героїчну історію про боневтіка великого і ще купу боневтіків поменше. Українці наробили мемів, посміялися і продовжили боневтікати на фронті. І в тилу, щоб відстояти і зберегти Україну, українців щодня годують переможними реляціями і відосиками небритої компанії, намагаючись зліпити її за проданців, зрадників і хабарників героїв. Війни. Українці плачуть кривавими слізьми, ховаючи щодня справжніх. Офіс президента бачило морги, бачило кладовища, бачило героїв, які щодня стикаються із наслідками героїчних діянь армії боневтіків. Бо по факту нас змушують жити у форматі «світ на виворіт», в якому армію отримують західні партнери і волонтери, а зрадники і крадії отримують медалі і подяки. Патріотів садовлять у тюрми, а головними волонтерами оголошені паяци з 95-го кварталу. Слідчі органи трусять реальні волонтерські спільноти у пошуках ворогів-боневтіків, а провладні призначенці продовжують торгувати гуманітаркою. Але чомусь мені здається, що наша влада дивиться на нас, українців, російськими очима, а дарма. Історичну пам'ять ніхто не скасовував, та й не історичну теж розсумує волонтерка. Що ж, чим більше президент Зеленський буде захищати керівника Офісу президента Андрія Єрмака та його заступника Олега Татарова, тим більше він буде втрачати підтримку світу, жертвою буде українська держава і український народ. Так, народний депутат від Європейської солідарності прокоментував публічне звернення конгресвумен Вікторії Спарц до президента США Джо Байдена з проханням перевірити можливі зв'язки Єрмака з Кремлем. За словами Фадини, скандал щодо Єрмака перейшов у публічну площину, адже неодноразові непублічні перестороги партнерів не були почуті президентом Зеленським. Крайніх 2 роки, за моїми даними, про це говорилося непублічно і вимагалося. Коли приїжджали високопосадовці американські, казали, що Єрмак не має бути на окремих зустрічах, а його туди притягали спеціально. Думаю, українцям пора відставити вбік трошки не на часі, вимагати від президента позбутися крутів у своєму середовищі. Бо чим більше він захищатиме Єрмака, Татарова і подібних людей, тим більше він буде позбуватися підтримки у світі. А жертвою цього всього буде українська держава і український народ, пояснила нардеп. Федина нагадала, що до Єрмака були запитання від українців, журналістів та громадянського суспільства ще до публічної заяви Спарц. Його родина має контакти з ФСБ і ГРУ РФ. Скандал зі зливом спецоперації, затримання бойовиків ПВК «Вагнер», його розповіді про те, що не потрібно довіряти даним розвідки партнерів України щодо повномасштабного вторгнення Російської Федерації та багато інших критичних питань. Нас має цікавити, якого біса зрадник промосковський ФСБшний сидить на чолі Офісу президента України, чому людина, до якого запитання у розвиток всього світу, то намагається зараз вершити долю гуманітарних та збройних потоків, і чому ми не можемо пожертвувати 2 людьми, до яких є дуже багато паскудних запитань у наших західних партнерів, зазначила вона. На думку нардепа, Єрмак та Коломойський мають компромат на чинного президента України. Я розумію, що, напевно, у Єрмака і Коломойського шалена кількість компромату на Зеленського, але сьогодні Зеленський має вирішити, чи йому залишитися президентом України, державником і рятівником, чи крок за кроком спускатися до позиції зрадника і тотального зла, до якого його, зокрема, спускає партнерство з Єрмаком, додала Федина. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!